Надзвичайна ситуація у Світловодську на Кіровоградщині. У 40-тисячному місті не опалюється половина будинків. Доведені до відчаю люди вийшли на чергову акцію протесту та перекрили рух на Кременчуцький ГЕС. Там був і Станіслав Кухарчук. Із гаслом і скандалами жителі Світловодська перекрили дорогу на Кременчуцьку гідроелектростанцію. Попри обіцянки місцевого приватного теплопостачальника та чиновників відновити опалення, в їхніх оселях досі холоднеча. Ми мерзнемо, діти мерзнуть, ми мерзнемо. Садочки, треба дитину десь оставляти, а немає на кого залишити дитину. Приходиться мітингувати, а що робити? Ще 16 листопада підприємство «Світловодськпобут» відзвітувало про запуск 5 котелень. Та більша частина 40-тисячного міста досі без опалення. Через численні пориви теплотраси квартири, лікарні та навчальні заклади не обігріваються. Ірина каже, у дитячому садку, де вона працює вихователькою, температура вище за 5 градусів не піднімається. І у власній квартирі відігрітися не вдається. Замерзають навіть декоративні рибки. Для того, щоб вони не замерзли, там забрала к собі домой їх. Тепер у мене теж не подох, практично вже нічого не залишилось, тому що холод такий, вони сплили пузом кверху. Опалювальний сезон у місті зірваний, кажуть у міській раді. Причина – зношеність тепломереж і, як наслідок, низький тиск у котельнях. За час своєї роботи, запевняє секретар міськради, підприємство «Світловодськпобут» жодного разу не ремонтувало мережу і вона просто згнила. По факту маємо, що деяка частина міста не дає замерзнути саме магістралям, а деяка частина міста вже замерзла. В них по горищам йде розводка, вже перемерзала. Навіть приміщення виконавчого комітету. У п'ятницю міська рада оголосила надзвичайну ситуацію у Світловодську. Та чиновники з Кіровоградської адміністрації вважають, вона не критична. У будинках, лікарнях і навчальних закладах, за їхніми словами, опалення поступово включають. Причиною затримок там називають бездіяльність міської влади та підприємства. Хоча ще влітку область звітувала, проблем немає. Зараз ми і аналізуємо, чому подавалась інформація та, яка говорила про готовність підприємства і можливість розпочати опалювальний сезон. І та ситуація, яку ми зараз бачимо безпосередньо зараз під час запуску, оскільки це дві різні інформації за змістом. Коли громадські заклади і помешкання жителів Світловодська опалюватимуться, невідомо. Тільки сьогодні у місті виявили ще 1,5 десятка поривів, які не дозволяють подати тепло у кілька мікрорайонів. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Кіровоградська область.